65 мільйонів євро виділив уряд Італії на відновлення Венеції після повені. Ці кошти будуть доповненням до попередніх 20 мільйонів, що їх виділили раніше. Гроші підуть на ремонт та реконструкцію архітектурних пам'яток, а також на компенсацію містянам. Нагадаю, Венеція потерпає від найбільшого паводку за останні 50 років. Стихія вже забрала життя двох людей та заподіяла збитків майже на мільярд євро.